Новий напрямок в сучасному мистецтві – каліграфія футуризму в галереї «Артель». Свої твори на першій персональній виставці представив художник з Васильівки Олександр Зінов'єв. У рідному місті його роботи можна побачити на півкілометровому мурі та бібліотеці, а в Запоріжжі – на трансформаторній підстанції Запорізького національного університету, де він зараз навчається. Почерк футуриста у галереї бачила наша знімальна група. Він народився у родині художника, займався живописом, танцями, театром та боротьбою, а зараз працює у недосить поширеному жанрі каліграфутуризму, надихаючись реп-естетикою та ритмами вулиць. Какие-то фразы вдохновляющиеся или моменты какие-то, которые хочу высветлить. Если посмотреть на этот холст, там, про войну дизайна, то, что сейчас вообще там происходит. Когда дизайн обезличен уже, никто не знает, кто какую крутую вещь сделал. То есть каждый у каждого ворует. Это стало нормально. Твоє сміття для когось їжа, ніколи не говори ніколи, та багато іншого скрита за павутинням малюнків Олександра. Насправді від букв він лишає тільки скелет. Усе інше – арабська в'язь, готичний шрифт або іерогліфи – це вже фантазія автора. Може вдохновити все, що угодно. Наприклад, якась робота інших людей, навіть цвіт або реклама на вулиці – все. Поки що Олександр свої фрази на полотні не малював. Подальшому збирається до Франції, де має відбутися колаборація з західними митцями. Тому ця виставка – це свого роду спроба пера та пензля. Демоверсія того, що має статися у майбутньому, але в більш великих масштабах.